Охороняють повітряний простір вдень і вночі. Небо Дніпропетровщини захищає 138-ма зенітно-ракетна бригада. У її складі три дивізіони, які по черзі заступають на бойове чергування. Сьогодні на вахту заступив другий підрозділ, що дислокується у Краснопіллі. Як це відбувається, бачив наш В'ячеслав Куліш. Слава Україні! Героям слава! На прапор «Струнка»! Рівняння праворуч! Так кожного разу заступають на бойове чергування військові, які вартують повітряний простір. Зенітно-ракетний дивізіон вишукується на плацу, виносять прапор і командир вітає захисників. Молодший сержант Олександр Коновалов вже 7-й рік служить в цій частині. Починав строковиком, нині контрактником. Сьогодні був заступ на бойове чергування, котрий у нас проходить кожний місяць. Мої обов'язки при бойовому чергуванні полягають у видачі безперебійного живлення на засоби протиповітряної оборони. Юлія Жукова – одна із небагатьох жінок зенітно-ракетного дивізіону. Вона вже рік служить за контрактом. Каже, жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Це, напевно, може, була мрія. І прийшла сюди служити. Це виявлення і супроводження цілей в різних обстановках, в умовах бойової роботи. Завдання 138-ї зенітно-ракетної бригади – охорона повітряного простору Дніпропетровщини. Кожен з трьох її дивізіонів вартує небо в визначеному районі. Даний підрозділ, він призначений для того, щоб, зв'язку, якщо буде порушення державного кордону України, виконати завдання щодо по знищенню повітряної цілі зенітно-керованими ракетами. Служба не з легких, проте труднощі вони навчилися долати, кажуть військові. Адже самі вибрали для себе цю долю – захищати повітряну браму Дніпропетровщину. Дехто після строкової служби вирішує продовжити кар'єру військового. У кожного військовослужбовця є перспектива для зростання. Військовослужбовці проходять підготовку в навчальних центрах, можуть з часом показати себе, стати сержантом, командиром відділення, начальником там установки. Зміна учасників бойового чергування зенітно-ракетної бригади відбувається щомісяця. Сьогодні заміна караулу пройшла в Краснопіллі. В дивізіоні кажуть, армійці попередньо пройшли відповідну підготовку, зокрема, із технічного обслуговування військової техніки, склали іспити і тепер готові до виконання бойових завдань. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».